21 листопада, 4 роки тому, чернігівці одними з перших вийшли з вимогами не зупиняти євроінтеграцію України. За півсотні активістів згуртувалися і стали у Євромайдан у Чернігові, який розігнали першим в Україні. З 21 листопада 2013 року почався Євромайдан. 23 числа отам за стендом були поставлені палатки і почав працювати Чернігівський Євромайдан. Вже 25 числа о 12 годині дня він був розігнаний. Це перший в Україні розігнаний Майдан. Так показово, демонстративно, щоб інші боялися. Україна пам'ятає силовий розгін та розстріл учасників столичного Євромайдану. Чернігів силами активної громади підтримував Євромайдан у Києві. Учасник Революції Гідності, на той час координатор самооборони Майдану по Чернігівській області Олександр Ясенчук, згадуючи події 4-річної давнини, зазначає, в більшості своїй українці довели, що задля змін можуть об'єднуватися без наказу та примусу, а за покликом серця. Однією з вимог, яку досягла Україна після революції, стало підписання угоди про асоціацію з ЄС. Ми хочемо долучитися до Європи, до європейців, до Європи вільних, сильних націй. Нібито ця вимога виконана, є безвіз. Друга вимога – це прибрати з влади Віктора Януковича та його поплічників. Ця вимога виконана частково. Віктор Федорович втік і його найдурніші поплічники. Інші його, як кажуть росіяни, подєльники, зараз сидять в Україні, нормально себе відчувають і займаються бізнесом. Інша вимога Майдану – боротьба з корупцією. Створені численні різні національні НАБУ, НАЗК, інші органи. Але вони великою мірою не роблять, а тільки імітують боротьбу з корупцією. Окрім того, що була відстояна, значить, європейський курс України, для мене дуже важливим відбулася трансформація енергії Майдану. Волонтерський рух, який набув колосального розвитку свого волонтерства, плюс це добровольчий рух, коли дуже багато активістів Майдану пішли і почали формуватися з них добровольчі батальйони, які по факту і почали воювати. 4 роки по тому активісти наголошують, деякі зміни в країні відбуваються, але повільно. І не так багато, як би того хотілося.